храмі, чоловіки, є прохання зняти головні убори. Ми християни, щоб нам потім не казали, що ми щось не так зробили. Вперше, за багато десятків років, в цьому храмі лунає молитва українською мовою. Я вас всіх вітаю, дорогі колеги. За наших воїнів, ми їх любимо, ми їх носимо на руках, ми нікому не дамо їх ображати. І я думаю, що цей вчинок ганебний, який стався сьогодні отут, це буде остання крапля нашого терпіння по відношенню до Московської церкви.